Господи, призри с небесе и вижди посити виноград сей, и соверши уже насади десница Твоя, Господи, буди рука Твоя на сина челови честа, и его же укрепил еси себе. Господи, Господи, призри з небесе і вижди посити виноград сей, і соверши його же насади десница Твоя, Господи, буди рука Твоя на сина челові честа, і його же укріпил єси себе. Господи, Господи, призри з небесе і вижди посити виноград сей, і соверши його же насади десница Твоя, Господи, буди рука Твоя на сина челові честа, і його же укріпил єси себе. Господи, Господи, призри з небесе і вижди посити виноград сей, і соверши його же насади десница Твоя, Господи, буди рука Твоя на сина челові честа, і його же укріпил єси себе. Preosviaštenej vladeko. Blahoslovená cárstva, zanícená i svetoho ducha, nyní predstavujú i kiviko. Mírom Hospodu pomôlim si ja. Hospodu pomôlim si ja. Slušný mým zrasený duch našu Hospodu pomôlim si ja. Cerkve i svoj jediné nýci, Hospodu, pomolím si ja. Hospodu, pomolím si ja. Hospodu, strachom Božím chodiašný boň, Hospodu, pomolím si ja. Hospodu, pomolím si ja. Jeho vysoko preosvieštenejšie martie biskupy Ivanice, jeho vysoko preosvieštenejšie martie biskupy mitropolíti Vasílii, Jogo vysoko preosvieštenejšom arcibiskupi Ihori, Jogo ľubivom episkopi našim Kirmilani, Jogo ľubivých episkopách Johnny, Williami, Johnny, Ani, Milani, že s ním presvítek z Bivo Kristi, diakonský obsem pričte ľudek, Hospodu, pomohlím si vám. Hospodu, pomohlím si vám. Hospodu, pomohlím si vám. Hospodu, pomohlím si vám.
Господу помолим сия. Господи, Господи, изобилие плодов земных и бременних мирных, Господу помолим сия. Недовоющих, страхущих, клиненых и о спасении, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господу помолимся. Господи, помилуй. И сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Славную Владычицу нашу Богородицу и Пресную Марию со всеми святыми помянувшей сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко подобает ли всякое слава, честь и покорение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресную и к веку. Господу помолимся. Наступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твою благодатью. Господи, помилуй. Святую, пречистую, преблагословенную, славную, владычицу нашу Богородицу и Пресную Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга и весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко Твоя держава, Твоє царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині присно і вовіки віку. Аллилуйя, аллилуйя.
Čaho mír. Mária,
Znamenajeca na nás vidlica Tvojeho, vávnem poďašče uzrím svit nepriposlovený a Ty slávy. Nová Janita, Nita, Nová Janita. Na pravý stopy naša na dílo zapovidej Tvojich. Nová Janita, Nita, Nová Janita. Mami prečistý a Ty Mater Christe Bože náš, spasi nás. Gloria, vita, vita, gloria, vita. Spasi nás, Rene Bože, Bože se zmetve, poručenia Ty. Tomu duchu není prísno. Je veľký výkon. Give us a
Slavu Kristu Bohu našemu. Святих у світі, який вирвав нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, якому маємо відкуплення і прощення гріхів. Він образ невидимого Бога, первородний усього створіння, бо в ньому все було створено, що на небі, що на землі, видиме і невидиме, чи то престол, чи господства, чи начала, чи власті, все було ним і для нього створене. Він раніше усього, і все існує в ньому. Він також голова тіла, тобто церкви, Він початок первородний з мертвих, щоб усьому мав Ісусу Христу. Мудро просим, слышим свята Евангелия. Мир всім, і приноси Ісуса і рече йому, коли єси цар юдейсь, опіщай йому Ісус, осеві літос є глаголеші, і ліни тебі рекоша у мні. Опіща Пілат, єда аз жидовін єс, от твої архієреє предашатя мені, що єси сотворил, опіщай Ісус, Царство моє ніж до міра сего, аж не од міра сего було б царство моє, свої мої убо подвізалися Боша, да не предан Бог был юдеом. Мені же царство моє ніж отсюду, рече же йому Пілат, убо цар не єси то,
Odvišťa Isus, tehla holeši, jako cár je z nás. A z nás je rodíksia, i nás je prídokýr, da si díže kvískynú. Ixia, kníže je kvískynú, poslúša je hlasa mnoho. Jesus e aí do Jesus e aí mesmo que nasceu aí pro mundo. Nós queremos que o mundo архиерея нашего Бенедикта Папу Римского, и за высокопреосвященнейшего архиепископа Ивана, и за высокопреосвященнейшего архиепископа митрополита Василия, и за высокопреосвященнейшего архиепископа Игоря, и за преосвященных епископів Джона, Вільєма, Джона, Яна, Мілана, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших. Наш за правління і за все військо. Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас. Господу нашому, Єжи, прославити славою святих доброї неустрашимого пастиря Твоєго стада, владику Олександра і всіх ісповідників нашої віри, претерпівшого донителей церкви, мучені і страждання, і владику Петра, претерпівшого мучені чеську смерть, молим Тися, услыши і помилуй. Від тебе великої багатої милості за тих, що поряд нам милостиню і за всіх християн. Чоловіко, любить Бога, єси, і тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і навіки вічні. Паки, до Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй, Боже, мудро. Я то позаряжаю Твоє сектограми, Тебі славу висилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, нині присвій во віки віков. Thank you.
Царстві своєму, всегда нині присно і во віки віков. Полюбили епископа нашого Кирмила, да повели Господь Бог во царстві своєму, всегда нині присно і во віки віков. Святішого Вселенського архієрея нашого, Бенедикта Папу Римського, високопреосвященного архієпископа Івана Апостольського Нунція, високопреосвященнішого митрополиту нашого Кир Василія, високопреосвященного архієпископа Кирігора, преосвященніших єпископів Джона Вільяма, Джона Яна, Мілана, ве священні чеський діаконський ночеський чин, придержащія власти наша і все воїнство, благородний і прісно помінає мі, титоре і благодітеле святого храма сего, і всіх вас, християн, да пом'яне Господь Бог во царстві своєм всегда, нині прісно і во віки віков. Csicsi könyörgésünket az Úrhoz. Belőtte drága ajándékokért könyörgünk az Úrhoz. Ezen szemvalékért mindazokért, kik ideig elbutgósággal isteni félelemmel járnak, könyörgünk az Úrhoz. Hogy őrizze meg minket minden aggódástól, haragtól, veszélytől és szükségtől könyörögünk az Úrhoz. Az észülő fiadnak kegyelme, irgalma és ember szeretete által, kivel áldott vagy legszentebb, jóságos és elintő lelkedel együtt, most és mindenkor és örökkön örökké. Yeah.
Isusa Hrista, Sina Božija, i vjerujemo Bogu i Otcu jednom Trojici, со страхом воньмим святое возношение в мире приносити. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и люби Бога и Отца и причастие Святого Духа буди со всеми вами.
nogo zavita, ja će za dvij i za mnogih zimaje maja, ostavljenje triko. Ti preblagosloveni slavni vladečici našej Bogorodici prisno divi Mariji. Svetlíša od celenského archiéria našoho Benedikta Papu Rímskeho, vysokopreosviaštenejšieho archiepiskopa Kirivana, vysokopreosviaštenejšieho metropolita našoho Kirvasília, vysokopreosviaštenejšieho archiepiskopa Kirihora, preosviaštenejších episkopi Johna Williama, Johna Jana Milana. I volibio episkopa našeho Kirmilana, Иже дорогие святые церквам. Сын, честно здраво дам слыши, право правящий слово твое я истина. I jedinim srcem slaviti i vospivati prečestno je i veliko lipo je imja Tvoje Otca i Sona i Svjetaho Duha moni prisno i vodi kaviho Великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, слава всеми вами. Я свято, я помяну уже паки, Богу Господу помолимся. Честный дари Господу помолимся. Господи, помилуй. Благодарю, что ты, Господь, наш ты, мямо,
sviatý, pre nebestý, mrstlený svoj žrtveník. Budem blahochánia duchov na voznej spostli nám Bože, svenujú blahodadi dar sviata od ducha, pomolím si ja. Jak ja skorbini vajnož do Hospodu pomolím si ja. Slovi pomíli. Zastupi, spasi, pomiluj, sochrani nás Bože, Tvoje blahodátiu. Slovi pomíli. Nech se oslovejše na sviata, mierna i bezgrišna, u Hospoda prosím. Chraniteľa dožiteľe z našich, Hospoda prosím. Podaj, Hospodi. Prešenie i ostavlenia hríchovi prerišení našich, Hospoda prosím. Podaj, Hospodi. Dobrý vyspovesne dušom našimi mírami robí, Hospoda prosím. Pokajani skončati, Hospoda prosím. Podaj, Hospodi. Kristijanski, a končine života našo bezbolizne, nepostredne, mierne i dobra, obiť na strašnim sudiči Hristovi, prosím. Podaj, Hospodi. Pojedinenie viery, pričastie sviatého ducha i sprosivše, sami sebe i drugo aj ve život náš Kristu Bohu predadí. Dobi nás hladie kohoto drobnovene a neosúdenos, my ti prizývate tebe, nebesného Otca, i zachvala ti. Šedrotaný človeko ľúbil jedinorodného syna tvojeho, s ním, že blahoslovený si, super sviatými blahým životvoriačným tvojim duchom, nyní prísnuje vo víky vykon. Yeah.
strachom Božím i vírajú pristupíte. Spasi Bože, ľudí Tvoja i blahoslovi dostojanie Tvoje. Není prísno i vo výky výkon. Čo mírom i s lidem, Spasí ľudí Tvoja i blahoslovi dostojanie Tvoje. Ispolenie cerco Tvoja sochrany, už se mi robieše laurím v jednomu Tvojeho. Ty Ti, Hospod, slavy Božejstvo Tvoje silné stave nás obovajúšich na Ťa. Mír, miruj Tvojmu daruj cerkvám Tvým, mirujem prednežanšiu lásce našim súdem Tvojem. Jako всяко деяние благо всяк дар совершен, слушаясь прежде Тебе, Отца Святого, и Тебе славу и благодарение, поклонение воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и веки веков. Благословение Господне на вас, того благодать и очеревую людям,
всегда ныне и во все присны и все веки вечны. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Славица стуяй на небеси и вселенную овладай, Христос воскреси, истинный Бог наш. Молитвами пречисти я своє матери святих славних і всехвальних апостол, і живо святих отца нашого Йоанна Златоустого, архієпископа Константина Града, і блаженного священного мученика нашого Теодора, єпископа Мукачівського, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий чоловіко любець. Святійшому Вселенському архієрі нашому Бенедикті Папінінському, сотвори Господи многі багіліта.